Вітаю, це проект «Один на один». В нашій студії сьогодні ми спілкуємось з депутатом від «Сили людей», представником Тернівської районної ради Едуард Горівой в студії. Вітаю, Едуард. Ви у минулих програмах зі мною здебільшого спілкувалися про екологію нашого міста. Чи можна назвати вас спеціалістом у цьому питанні і експертом у питанні екології? Ну, певною мірою ще так, адже я цим питанням вже займаюся не перший рік, і екологія нашого міста – це досить складне питання, яке потребує і певної кваліфікації, і певних, так сказати, здобутків, і певних напрацювань, тому… Скільки років сказати, екологія є частиною вашого життя? Ну, останні 3,5 роки. Чи є якісь зміни за останні 3,5 роки, які особисто на вашому досвіді ви можете побачити в житті Криворізьки? Ну, зміни безумовно є. Особисто те, чим займається наша громадська організація, я представляю громадську спілку «Екологічна рада Криворіжжя». У нас є певні здобутки в цьому питанні. Це стосується і управління шахтними водами Кривбасу, і питання забруднення повітря. Серед основних здобутків – це те, що ми завдяки зусиллям саме нашої організації піднято питання екологічного моніторингу за станом атмосферного повітря. Завдяки нашим зусиллям було порушено питання на найвищому рівні, тобто на рівні Кабінету міністрів, зміни системи управління шахтними водами. Тобто здобутки в нас певні в цьому плані вже є. Ну, я так розумію, що це саме до роботи і до депутатської діяльності вашого немає стосунку, це паралельно тим, чим ви займаєтесь. Тому програми ми розділимо на дві частини, ми проговоримо. Тут би я не зовсім погодився. Десь об'єднується, так? Десь є певне пересічення з цими питаннями. В плані того, що є проблема північної частини міста, це... Знову ж, вона пов'язана з шахтними водами. Це те, що підприємство «Кривбас шахтозакриття» постійно аварійно скидає шахтні води до річки Саксагань. І особливо від цього потерпають мешканці саме Тернівського району, тому що більша частина цього аварійного водогону, який постійно рветься, проходить саме по території цього району. Ми частенько виїжджаємо на місце подій. Тільки в цьому році було зафіксовано декілька випадків, коли через аварію на водогонах шахтних вод постраждали зелені насадження мешканців міста, посохли декілька десятків дерев. І ми цими питаннями також займаємося. На жаль, підприємство в цьому плані, ну, скажімо так, зайняло позицію глухої оборони і не йде на контакти ні з громадськістю, ні з правоохоронними органами. А що відповідають? Нічого не відповідають. Я, зокрема, писав депутатський запит з цього питання до директора «Кривбас шахтозакриття», щоб отримати певну інформацію по цим аварійним скидам шахтних вод. Цей запит було підтримано на сесії районної ради. А скажіть, будь ласка, я на секундочку переб'ю вас, стосовно таких скидів, це є певним технологічним процесом, чи це є нелегальними скидами? От якраз в цьому депутатському запиті був запит на інформацію, чи облаштовані ці точки аварійного скиду відповідно до нормативних документів, чи є вони легальними, чи нелегальними. На мою думку, це є скиди нелегальні. І, зокрема, вже не перший рік нам обіцяють, що цю аварійну ділянку водоводу буде замінено і прокладено, відремонтовано, і ці скиди припиняться, але, на жаль, на даний момент віз і нині там. Де саме у Тернівському районі це відбувається? Починаючи від на межі Тернівського району, в цьому році був зафіксований випад на вулиці Це якраз межа Тернівського і Покровського районів. В веселих Тернах такі випадки були зафіксовані. На 17-му кварталі біля ставки Бурульки 2 там є точка аварійного скиду. Тобто таких місць досить багато. Що ще відбувається в плані екологічної роботи вашої і інших організацій по місту? Ну от на останньому тижні відбувався день відкритих дверей, який влаштувало підприємство «ArcelorMittal Кривий Ріг». Особисто мої враження від цього заходу, на який було запрошено представників місцевої влади, і депутатський корпус, і громадськість, досить позитивні. Співпрацює підприємство? Є декілька, скажімо так, моментів, які
характеризують підприємство як з позитивного боку, але є декілька фактів, які, на жаль, на сьогоднішній день все ж таки не дозволяють говорити про те, що підприємство робить достатньо заходів для того, щоб екологія нашого міста і, точніше, діяльність підприємства відповідала сучасним європейським стандартам. Ну, ось, наприклад, те, що цього разу, на відміну від попередніх екскурсій, ми побачили не лише нові об'єкти, які реконструйовані чи не працюючі, ми побачили дійсно ті об'єкти, які є старими, застарілими. Тобто у нас хоч невеличке, не все, що хотіли ми побачити, побачили, але було з чим порівнювати дійсно те, що реконструйоване, і те, що залишається ще в роботі. Також серед позитивних моментів є те, що ми дійсно побачили, що підприємство виконує все-таки заходи екологічної програми 2016-2025. Але є один дуже негативний момент, і це, на жаль, було чітко підтверджено представниками підприємства, це те, що підприємство працює з девізом «сталь за любу ціну». Я поясню, чим це пояснюється. Це от, коли ми бачили протягом півроку оці клуби червоного диму над підприємством, нам пояснили це тим, що оскільки був запланований плановий ремонт двохванного сталеплавильного агрегату, і підприємство розуміло, що вони провалюються по плану виплавки сталі, вони не зупиняли ті ділянки, які були, ну, скажімо так, не дуже придатному стані для експлуатації. Це стосується саме конвертерного цеху, які якраз оці викиди помаранчевого диму, це були саме з цієї причини. Коли зупинили, точніше, ввели в експлуатацію після ремонту двохванний сталеплавильний агрегат Мартинівського виробництва, тоді вже ми побачили, що небо стало, і зупинили четвертий конвертер, ми побачили, що небо стало все-таки чистіше. Тобто цей девіз «сталь за любу ціну» нас, звісно, не влаштовує. Хочу запитати про інші підприємства, тому що, ну, статистично ми знаємо, що хто і що забруднює. Окрім повітря, в нас ще є води, про які ви казали. У нас є ще ґрунт, про який рідко згадують. І вас, як у еколога, хочу запитати, чи є підприємства, які мають у своєму виробництві такі процеси, які можуть пошкодити з екологічної сторони ґрунт. Що відбувається на інших підприємствах міста? Чи в них керівництво цих підприємств якось співпрацює з вами? Яка там екологічна ситуація? Що стосується співпраці з іншими підприємствами міста? З іншими підприємствами ми також співпрацюємо. В якому плані ми, от, наприклад, завтра у нас відбудуться громадські слухання з приводу отримання північним гірничо-збагачувальним комбінатом дозволу на викиди забруднюючих речовин. Це досить, скажімо так, дозвіл на викиди – це є єдиним документом, за який підприємства можуть притягнути до відповідальності, за його порушення. Тобто це дуже важливий захід. Ми також розглядаємо проекти реконструкції нових будівництв обов'язково, і наші, скажімо так, зауваження обов'язково приймаються до уваги. Що стосується забруднення ґрунтів, кожне підприємство, кожен забруднювач, тому що, ну, скажімо так, забруднення ґрунтів відбувається через забруднення повітря. Якщо підприємство забруднює повітря, воно відповідно забруднює ґрунти. Проводячи дослідження ґрунтів експертами нашої організації, було виявлено, що, на жаль, в наших ґрунтах дуже багато як важких металів, так і інших забруднюючих речовин, і це досить суттєво впливає на те, що ми після з тих ґрунтів потім вживаємо у їжу. От, наприклад, біля північного гірничо-збагачувального комбінату є така Червонянська сільська рада, де поставлено сучасну систему моніторинга, яка здійснює дослідження як повітря, так і ґрунтів. І, на жаль, ці дослідження показують, що досить суттєве забруднення ґрунтів з боку північного гірничо-збагачувального комбінату. Підприємства цієї групи щось роблять? Вони співпрацюють з вами? Вони відповідають якось за ту екологічну ситуацію, яку створюють? Кожне підприємство на сьогоднішній день, яке працює в місті, є учасником екологічної програми 2016-2025. А що це за програма? Це міська чи національна? Це міська екологічна програма, яку ми приймали в 2016 році. Дуже довго її обговорювали, десь близько
якщо я не помиляюсь, близько 8 місяців. Ну, розумієте, бути учасником – це не означає, що не відбуваються викиди. Як ви прокоментуєте? Я розумію. Що значить бути учасником? Кожне підприємство дало до цієї програми певний план заходів, який вони повинні здійснити протягом цього періоду. Це реконструкція газоочисних установок, це модернізація застарілих потужностей, це впровадження систем моніторингу. До речі, до кінця року всі підприємства нашого міста, основні всі підприємства, повинні впровадити автоматизовані системи моніторингу на межі санітарно-захисних зон. Це дуже важливий крок, я вважаю, тому що будь-яка, скажімо так, боротьба, будемо так це називати, за екологію починається зі збору інформації. Маємо інформацію, ми можемо пред'явити потім певні претензії до підприємств або впливати на їх подальшу діяльність. Тут з вашими колегами-екологами йшла мова про великий форум, який, здається, у Кривому Розі скоро повинен відбутися. Ваш коментар, що це буде за захід, хто буде приймати участь? Дійсно, 11-12 листопада в нашому місті планується такий міжнародний форум, на який планується залучення як представників центральних органів виконавчої влади, представників інших міст. Тематика цього форуму є саме екологія промислових міст України. Це ті проблеми, з якими стикається не тільки Кривий Ріг, а й Маріуполь, і Дніпро, і Кам'янське, і інші промислові міста. Що повинен вирішити цей форум і люди, які на нього прийдуть? Оскільки цей форум є першим такого плану, в принципі, вирішення будь-яких таких глобальне вирішення якихось питань, ми, в принципі, не ставимо за мету. Ми ставимо за мету поділитися власне досвідом, що робити, як збирати інформацію, як її використовувати, які засоби впливу на підприємства забруднювачі можуть бути. Тобто, ми поки що цей форум покликаний саме на обмін досвідом. У мене є запитання, яке я задаю всім екологам. Ми живемо в промисловому місті, яке по колу, кожен сантиметр – це промислове підприємство, по колу нашого міста, ну, дуже промислове. Багато гірничо-збагачувальних комбінацій, гігант металургійний у нас у місті. Підприємства дають роботу, підприємства заробляють гроші для країни. Як ви вважаєте, може бути такий симбіоз, коли будуть і гроші, і робота, і метал, і руда, яку виробляють на підприємствах, але зменшаться шкідливі викиди? Чи це прямо пропорційно один з одним? Я вам скажу, що такий симбіоз геть абсолютно можливий. За приклад, ми можемо взяти ті ж самі підприємства Східної Європи, де є потужності того ж самого ArcelorMittal Кривий Ріг, наприклад, в Остраві Чехії. От на київському, чи точніше на Запорізькому форумі, де були представники цього міста з Острави, якраз доктор розповідав про ситуацію в Острави, коли підприємство, точніше Арселор тільки зайшов на це підприємство, і там була ситуація, ну, можливо, десь приблизно ідентична нашій. І за певний період часу під тиском громадськості все ж таки підприємство прийшло до європейських стандартів викидів забруднюючих речовин. І зараз там, в принципі, ситуація набагато погіршилася, якщо не в декілька разів. Тому такий симбіоз, я вважаю, що геть можливий, і, в принципі, ми до цього прагнемо. І до цього, але ми повинні прагнути до цього не лише ми, як громадськість і мешканці міста, до цього повинні прагнути і представники великого бізнесу, який має бути зацікавлений в тому, щоб розвивати цей бізнес, якщо підприємство себе позиціонує як сучасне, європейське, яке працює по європейським стандартам, воно має прагнути їх досягати. Скажіть, будь ласка, хто може більш ефективно впливати на екологічну ситуацію? Громадськість чи законодавство всеукраїнське? Ой, це болюче питання для нас, я вам скажу, тому що останні події, знову ж таки, всі кажуть, що Арселор, але знову повертаємося до Арселору, останні події, коли екологічну інспекцію двічі не допустили до перевірки, ми бачимо про повну, ну не хочу це слово вживати, але повну імпотенцію контролюючих органів в цьому питанні. І якраз в цей час повинна на передній план, я вважаю, виходити саме громадськість, тому що
тиск громадськості, як показує знову ж таки досвід європейських країн, це досить суттєвий важіль впливу. У нас ще тема, яка досить активно обговорюється, що велика кількість грошей, які сплачують підприємства за екологічну ситуацію, яку створюють, вони залишаються у Києві. А сюди до Кривого Рогу, ну якщо я не помиляюсь, щось там на рівні 15% приходить. Такі гроші можуть, якщо вони будуть залишатися на місцях, поліпшити ситуацію? Ну, я б сказав, що складова екологічних платежів, вони складаються з двох частин. Це безпосередньо сам збір за забруднення навколишнього середовища. Тут дійсно в нас в місті залишається лише 15% від цієї суми. Ну, це десь приблизно в районі 40 мільйонів гривень. Тобто це кошти, мало, так? Це геть невеликі кошти. Але є інша складова, це плата за використання надр. Просто я про чого запитую, тому що це вже реальні кошти, які, в принципі, залишаючись тут, ну якусь можуть давати людям, які проживають в Кривому Розі, якусь компенсацію у вигляді нового транспорту, у вигляді нових лікарень, у вигляді, ну, все одно вже, ну, на даний час все одно забруднюється. Так хоч у нас якась буде компенсація у вигляді фінансів, а вони знову ж таки у Києві. Безумовно, так. Тому є в нас депутати від Кривого Рогу, які зараз є депутатами Верховної Ради. Є законопроект, який вони написали і подали до Верховної Ради про перерозподіл цих коштів. Але, на жаль, на сьогоднішній день його не підтримують. І от те, про що я казав, це складова плати за надра, адже в нас є дуже багато шахт, які вже на сьогоднішній день не працюють. І, на жаль, вони позбавлені фінансування, адже з них потрібно відкачувати ту ж саму воду. Потрібно досліджувати їх, в якому стані вони знаходяться. На жаль, підприємство «Кривбашахтозакриття», яке повинно опікуватися цим, і раніше підпорядковувалось Міністерству промислової політики, зараз Міністерство економічного розвитку та торгівлі, воно позбавлено повністю фінансування. Адже відповідно до останніх змін в законодавстві, його фінансування підпорядкували обласному бюджету. Обласний бюджет сказав, що у нас коштів немає на це підприємство, і підприємство залишилось фактично сам на сам з цією проблемою. Ну, судячи з цього, вони судячи з ситуації, тому вони роблять такі викиди, які потім не коментують, тому що якщо не робити, може набагато гірше бути. А як робити, якщо нема грошей? Ну, бачите, замкнене коло. Так воно і виходить. Аби не оці фінансування за транспортування і скидання шахтних вод, то підприємство взагалі фактично було б просто банкрутом, тому що фінансування відсутнє. Багато в нас шахт, які потребують коштів вже після закриття, коли не дають ніякої фінансової результатів фінансових. Таких шахт досить багато в нашому місті. Є певні проекти, які знаходяться на стадії недозавершення, скажімо так, і навіть наші постійні звернення до області, щоб хоча б ці частині профінансували ці проєкти, щоб завершити рекультивацію цих шахт, на жаль, не знаходять відклику від обласного керівництва. Едуард Горєвий від «Сили людей» сьогодні є гостем моєї студії. Едуард, ми, в принципі, дуже гарно сьогодні так динамічно обговорили питання екології Кривого Рогу, але все ж таки в мене залишилося до вас питання як до депутата районної Тернівської ради. Це означає, що я вас вже авансом найближчий час запрошую в студію, щоб поспілкуватися про те, що відбувається в депутатському секторі. На цьому будемо ставити крапку. Це проєкт «Один на один». «Сила людей», Тернівська райрада, Едуард Горєвий. Це тема нашої сьогоднішньої розмови. Дякую, що були з нами. Залишайтесь на Першому міському. До побачення.